Щодня рашисти обстрілюють Запорізьку область. Напередодні відкривали вогонь по 15 населених пунктах. Ще один виклик і загроза в області – ситуація на ЗАЕС. Наша розвідка повідомила, що окупанти готуються до теракту на ядерному об'єкті. Докладніше про все це будемо говорити із Юрієм Малашком, головою Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаю вас. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, як ця ніч минула у регіоні? Чи були якісь удари по області? Так, сьогодні ворог наніс 43 обстріли по 15 нашим населеним пунктам. Здебільшого це Оріхове, Левадне, Мала Токмачка. У нас зафіксовано 37 пошкоджень житлових будівель. На жаль, у нас загинула в Оріхові місцева жителька під час обстрілу. Її чоловік, 59-річний, доставлений у лікарню. Також була поранена жіночка з Преображенки. Тому така ситуація. Зрозуміло. Ще одна тема, до якої українці дуже стривожено ставляться, спостерігають. Це все, що відбувається на окупованій Запорізькій АЕС. Головний розвідник наш Кирило Буданов заявив, що росіяни готуються до підриву станції. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз там на енергооб'єкті? Ну, якщо говорити про сам енергооб'єкт, то досить стабільна ситуація. Ставково охолоджувачі достатньо води, це рівень 16,6 метрів, достатньо для того, щоб охолоджувати реактор. Рівень радіації як біля самої станції, так і в 30-кілометровій зоні в нормі. Угу. А за словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, якщо евакуацію в регіоні не оголосять там протягом доби, мешканцям слід зачинитися в будинках, щільно закрити вікна, двері. Розкажіть, а як щодо планів самої цієї евакуації, коли вона може початися, чи готова інфраструктура, чи все для цього готове? Ну, по-перше, саме найголовніше – це для людей слухати всі офіційні інформаційні новини, по яким будемо давати повністю порядок дій самого населення. Це перше. По-друге, ми постійно, кожні 2 години вимірюємо радіацію і контролюємо це. По-третє, ми також запланували на цьому тижні великі навчання, де перевіримо сили і засоби, які можуть залучатися не тільки до евакуації, до і ліквідації наслідків. І ще саме найголовніше, що ми готові до цього, якщо це буде необхідно. А що відомо про територію, про площу, яка може бути евакуйована, і скільки людей проживає на цій площі? Ну, це 50-кілометрова зона від самої станції. У нас попадають 2 громади плюс пару районів міста Запоріжжя. Але саме найголовніше, це ми надали рекомендації в тому числі і висвітлили їх у нас на сайті, що порядок дій населення у разі такої ситуації. Якщо говорити про населення, це десь близько 140 тисяч людей, які можуть бути знаходяться в цій зоні. Також ми готуємось і до того, щоб приймати людей з окупованої території. Ну, 140 тисяч – це досить велика цифра. Чи є вже розуміння, де саме їх буде розміщено? А вже ж, відповідно до планів евакуації, є у нас маршрути евакуації, є у нас пункти евакуації, є пункти декантаментації, є пункти обеззараження, саме найголовніше. І також ми з міжнародними партнерами і волонтерами організуємо щодо заміни речей у разі необхідності. Ми знаємо, що щодня от на сайті обласної військової адміністрації ви оприлюднюєте результати замірів радіації в регіоні. Я так розумію, що станом на зараз показники в нормі, так? Так, станом на зараз вони в нормі, як біля самого безпосередньо на Запорізькій атомній електростанції, так і за межами. Угу. Ще напередодні в своєму телеграм-каналі ви повідомили, що з моменту підриву Каховської ГЕС рівень води знизився на 4 метри. А яка тенденція зараз і чи буде регіон з водою? Так, у нас регіон з водою. Більш того, у нас Запоріжжя бере воду, питну воду з верхнього об'єфу. Тобто у нас проблем ніяких немає. Одна тільки громада з нижнього об'єфу береться, це Білинківська. Але там всі заходи проведені, продовжена труба і поміняні насоси. Тобто проблем зараз з питною водою в регіоні немає.
Зрозуміло. Я вам дякую за відповіді на наші запитання. Це був Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації.